Дмитро почав заробляти розмальовуванням машин 3 роки тому, але швидко зрозумів, авто мають не всі, хто полюбляє креативні малюнки. Тому запропонував охочим аерографію усього – від мобільного телефона до ванної. Виявилось, фантазії клієнтів безмежні. Позвонив заказчик і говорить, немножко необычно, говорить, у мене є к вам просьба. Можете ли вы разрисовать костыли? Протез для ноги это был вообще эксклюзив. Позвонил заказчик, тоже говорит, ну, есть очень вообще такой, ребята, необычный заказ. Вот у меня у товарища, вот, в общем, у него такая проблема, то есть у него нет ноги. Вот, у нас есть протез, вот, и мы хотим его разрисовать. То есть мы хотим его сделать в такой пиратской тематике. Проте частіше всього картини прикрашають все ж таки поверхні авто. Процес це вельми клопіткий і потребує неабиякої витримки. Аэрография начинается с того, что мы должны подготовить машину, то есть заматовать поверхность. Это первое. Ну, и разобрать ее для нанесения краски. Наша знімальна група теж доклала руку до створення оригінального іміджу цього симпатичного автомобіля. Ексклюзивно для «Ранку з Україною». Тепер у «Ранку з Україною» теж є свій брендований автомобіль. Аерографія машини стане у 2,5 тисячі гривень за одну деталь. Ціна, звісно, може змінюватись залежно від складності малюнку. Однак ваш мобільний майстри розмалюють безоплатно. Головне, аби людина хороша була. Нікіта Трякін, Леонід Попович, Владислав Смілянець. Ранок з Україною.